користа. Рівно тому Україна отримала статус кандидатства на членство в Європейському Союзі. Наскільки за цей рік ми наблизилися до вступу в ЄС, поговоримо із віце-прем'єр-міністркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольгою Стефанішиною. Пані Ольго, я вас вітаю. Вітаю, вітаю, студія. Єврокомісія у своєму проміжному огляді, оцінці нашого прогресу до переговорів щодо членства в ЄС, зазначила, що Україна в повному обсязі виконала 2 із 7 вимог, необхідних для початку цих переговорів. На вашу думку, це хороший результат за підсумками року роботи? Для нас, звичайно, наші амбіції були більші. Ми, зокрема, розраховували, що блок заходів, пов'язаний, наприклад, з антикорупцією, буде оцінений більш, скажімо так, глибоко. І так само ми також розраховували, що до цієї оцінки ми повністю ухвалимо законодавство про запуск реформи Конституційного суду. Воно ухвалено лише в першому читанні. Але менше з тим, я вважаю, що саме для Європейської комісії визнання менш ніж за рік після отримання статусу кандидату взагалі будь-якого блоку зобов'язань виконаними. Це теж безпрецедентна історія. Країни в основному роками працюють над реалізацією блоків таких рекомендацій, адже мова йде про відповідність копенгагенським критеріям членства. Тому для нас, звичайно, математично це такі цифри достатньо скромні, але для Європейської комісії це вже історичний прорив. Нам це дуже приємно і важливо, що ця проміжна оцінка чітко зафіксувала кроки, які ще залишились для того, щоб в жовтні завершити реалізацію 7 рекомендацій і, власне, перейти до ухвалення рішень про початок перемовин. А чи встигнемо ми за кілька місяців, які лишилися до жовтня, зробити усе необхідне, аби і за рештою ці 5 критеріїв так теж були у нас уже на такому рівні, що Єврокомісія поставить зелені галочки? Ну, ми маємо розуміти, що решта 5 блоків рекомендацій, вони не знаходяться в нульовій стадії. То величезна робота робилася і здійснювалася протягом року. Тобто, фактично, рішення вже готові. Деякі з них тільки технічно треба ухвалити. Це, наприклад, законодавство щодо протидії відмивання доходів, яке вже зареєстроване в парламенті, ухвалення законодавства і початок конкурсу щодо відбору суддів Конституційного суду. Тут вже є позитивний висновок Венеційської комісії, допрацьоване законодавство і готовність сформувати, започаткувати сам процес конкурсу. А так само мова йде про ухвалення державної програми по підтримці національних меншин. Тобто це вже готові блоки рішень, які треба, скажімо так, просто ухвалити в якнайшвидше. І очевидно, що до жовтня ми встигнемо розробити все можливе. Є блоки питань, які дуже обширні, по яких постійно можуть виникати нові, скажімо так, коментарі певних держав-членів ЄС, як то питання національних меншин. Але це не означає, що ми не можемо говорити про відкриття перемовин, або адже відкриття перемовин – це тривалий процес, в рамках якого також будуть визначені додаткові структурні позиції, пов'язані з фундаментальними правами людини, верховенством права, демократії. Тому цей процес по 7 рекомендаціям – це, скажімо так, перший підхід до снаряда, а справжній бій буде вже після початку перемовин. Ну от я б хотіла ще зупинитися саме на забезпеченні прав національних меншин, тому що цей підхід до снаряда у нас по-різному сприймається Україною та тією ж самою Венеційською комісією, тому що Венеційська комісія переживає дуже за російську національну меншину в Україні, аби вона мала доступ там до літератури своєю мовою, до послуг своєю мовою. Але ж у нас є контекст. Ми знаємо, що відбувається, коли довкола стає дуже багато російського контенту. То як ми будемо із цієї ситуації виходити? При підготовці цього висновку ми дуже багато разів застерігали Венеційську комісію проти такого підходу. На жаль, наші коментарі почуті не були. Водночас ми вже давно продемонстрували якби свою позицію, ухвалили закон про медіа і закон про рекламу, які
мінімізує або навіть нівелює всі можливості проникнення російської пропагандистської машини в інформаційне поле України і через маскування у форматі європейських каналів і так далі. Те саме і пов'язане з законодавством про нацменшини. Тому, очевидно, рішення, які стосуються саме членства України в ЄС, вони завжди приймаються політиками, це політичні рішення. І, очевидно, жоден з лідерів вільної Європи сьогодні не буде наполягати на тому, щоб ми приділяли увагу саме російській мові. Більше того, я хочу звернути увагу, що такого поняття, як російська національна меншина, в цілому не існує в Україні, тому що це не було предметом інтересу самої Російської Федерації, російської машини ні на території України, ні в інших країнах пострадянського табору. Тому, власне, у нас є позиція, з якою ми виступаємо, вона підтримується лідерами, і ми вважаємо, що, власне, всі решта питань, які не такі політичні, можуть бути зреалізовані вже через ухвалення урядових і парламентських рішень. Коли починається основна битва, власне, переговори щодо кандидатства, наскільки я розумію, на кінець року, так, ми маємо очікування, що це розпочнеться, то тут який у вас прогноз, скільки часу це може зайняти і які будуть найпроблемніші точки? Переговори щодо членства України в Європейському Союзі, ми цілий рік, сьогодні рік, як Україна отримала статус кандидата, і ми цілий рік звикали про те, що ми говоримо про членство в ЄС, як юридичний процес, який вже почався. Ми готуємося до нього, і в грудні 2023 року лідери знову зберуться, 27 лідерів Європейського Союзу зберуться в Брюсселі для того, щоб ухвалити рішення, пов'язані з подальшим членством України в ЄС, відкриттям перемовин. Але, чесно кажучи, на фоні подій, які відбуваються на сьогодні, величезною ядерною загрозою для всієї Європи, ескалацію з боку Російської Федерації, підривом Каховської ГЕС, я думаю, що це рішення для лідерів вже є очевидним. Ми продовжували тримати країну, тримати стрій, робити реформи за будь-яких обставин. І навіть сьогодні в умовах ядерної загрози ми не зменшуємо своїх обертів. Сьогодні буде засідання РНБО, яке визначатиме наступні кроки реформ. Тому я достатньо оптимістично налаштована, оскільки вважаю, що більше уваги ми сьогодні маємо концентрувати на тому, щоб стримати подальшу агресію Російської Федерації, а в світі, в Європі ні в кого немає сумнівів, що ми частина Європи, і ми маємо якнайшвидше стати частиною ЄС. Безумовно. Дякую вам, пані Ольго, що долучилися. Це Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції.